Фільм про кіборгів, що має всесвітнє визнання, у Мукачівському кінотеатрі «Перемога» транслювали і для бійців 128-ї гірсько-штурмової бригади. Стрічка Ахтема Сейтаблаєва розповідає про оборону Донецького аеропорту під час війни. Наша молодь могла поглянути на героїв, на ту історію, яка твориться зараз кожного дня. Змогли іншими очима побачити саме тих, які безпосередньо приймали участь на запекліших боях. Зробити для себе висновки щодо майбутнього, щодо того, що вони дійсно патріоти, українці і справжні військовослужбовці. У сюжеті фільму розповідь про бійців, які щойно приїхали у Піски, щоб боронити землю від агресорів. Організували перегляд стрічки за підтримки владики Варсунов'я, єпископа Української православної церкви Київського патріархату та Володимира Шубця. Деякі бійці бачили фільм уперше, хтось дивився неодноразово. Фільм інтересний, так для мене дуже реалістичний, але так, на мою думку, не сильно такий уж для перегляду. Досить мені було цікаво, я не так представляю, як там все відбувається, тому мені було досить цікаво це подивитися, як це насправді показують в кіно. Побільше таких героїв, як там зараз стоять. У тому, що фільм зміцнив патріотичні настрої бійців, переконана і офіцер-психолог ремонтно-відновлювального батальйону 128-ї гірсько-штурмової бригади. Гадаючи на реакцію військовослужбовців, я гадаю, що цей фільм дійсно на них вплинув. Вони зараз подивилися на це зовсім інакше. Одне діло говорити, а зовсім інша справа – це бачити це на власні очі. Нехай це навіть художній фільм, але він передає саме почуття ті, які відчували наші герої, наші кіборги, які були безпосередньо в боях.